Перебування у чергах на заправки позитивно впливає на свідомість росіян. Вони все більше висловлюють невдоволення Владіміру Путіну. Можливо, колись вони здогадаються, що починати війну проти України було великою помилкою. Владимир Ильич, а подскажите, а как так получилось, то, что по территории Российской Федерации спокойно летают ракеты, дроны, уничтожают НПЗ? Загадка. Оскільки України не існує і українців не існує за версією російської пропаганди, це точно були не ми. Це, напевно, роблять самі росіяни, бо у них там всередині гражданська війна. Кто эти люди, которые беспилотников запустили? Это те, кто рядом. Это твой сосед, это твоя подруга, это может быть кто угодно. Страшно от этого. Рівень накруту на болотах зараз максимальний. Росіяни добровільно стають на чергування на автошляхах і перевіряють фури на те, чи не перевозять раптом вони українські безпілотники. Тимчасово жива мерзота Маргарита Сімоньян, яка обіцяла захопити Україну якнайшвидше, зараз каже, що нічого поганого у дефіциті пального немає. Раніше ж і їжа була по картках. В горячей войне мы Украину победим за 2 дня. Чего ее побеждать-то, господи, ну Украина. Ну. A few moments later. Бензина нет. Ну, я еще помню, мое поколение помнит, как еда вообще-то была по карточкам. Вы не помните, что ли? Депресія усе більше охоплює російських пропагандистів. Дісталася вона і до Хлобистіна. Він вже не кричить Гойда, він каже, що починається апокаліпсис. Но если разговаривать не только простые разговоры, то, товарищи, это все-таки конец света. На стадії заперечення перебуває тимчасово живий пропагандист Соловйов. Він досі не зрозумів, чому на так званій Росії серйозні проблеми із бензином і вважає, що, можливо, це змова особисто проти Владимира Владимировича. Почему на заправках бензина нет, наряда? Так бензин есть или бензина нет? А почему по ночам Лукойл закрыт в Москве? А может, вы пытаетесь принудить, в кавычках, нас к миру? И это заговор? Это заговор? Один російський економіст, який виступав на їхньому телебаченні, каже, що росіяни здогадуються насправді, що відбувається, і розуміють причинно-наслідкові зв'язки. Люди прекрасно понимают, что ситуация, создана, скажем так, нами самостоятельно в данном случае, видят причинно-следственные связи и не понимают, когда это закончится и чем. За оцінками оцього економіста, у так званої Російської Федерації є іще запаси на те, щоб існувати хоча б якось до осені, а що робити із вересня, поки що великий знак питання. До сентября у нас резервов хватит, видимо. А 10 дальше секунд. что? Вот и все, в этом весь вопрос. Что будет поздней осенью и зимой? Вот эти люди беспокоятся. Люди безпокояться, але замало, тому що вони досі підтримують війну. Люди безпокояться, але я би не називав їх людьми, бо вони далі пруть у наступ на нашу країну.